З початку року у нашій області на кір захворіло 1112 людей, серед них 262 рівнян. Це пов'язано з тим, що не виконується план щеплень, а сама хвороба має важкий перебіг. Кір починається перших 4-5 днів – це температура. Ну, основний такий – це температура, це катаральне явище, це сухий кашель. Температура 38-39, така, що ви гулять і ходити на роботу вже не будете, ви лежите. Починається запалення очей, сльозових очей, починається світобоязнь, сльозоточивість, очі течуть. Кір, чим небезпечна? Вона небезпечна своїми наслідками, своїми ускладненнями. Зокрема, такі ускладнення, як пневмонія досить часто, як енцефаліт. Та медики стверджують, найкращий спосіб – оберегтися від захворювання, зробити щеплення. Більше того, у місті достатня кількість вакцини. Завезена вона з Бельгії, а переноситься легко. Ми провели перелік нещеплених дітей, і їх оказалось біля 600. Біля 3000 дітей не мають повного циклу вакцинації, який складається із двох щеплень. Додають, усіх хворих 52% – діти. Саме тому впродовж цього тижня планують провести роз'яснювальні роботи, а з наступного – не пускати у школу тих, у кого немає щеплення від кору. Завтра з директорами все це буде повідомлено. Вони це мають через класних керівників, через класоводів довести до батьків, особливо до тих батьків, діти, які не щеплені, бо ті не щеплені, то немає зовсім ніякої потреби. Буде їм даватися певний період часу. Ну, тут ми говорили про 7 днів, і вони за цих 7 днів, якщо дитина не має протипоказів, вони повинні пройти щеплення. Тому медики кажуть, аби уникнути непорозумінь із закладами освіти та вберегти здоров'я, варто вакцинувати своїх дітей. В іншому випадку нещеплених учнів переводитимуть на дистанційне або індивідуальне навчання. Дарина Гапонюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.